отруїли з дітям табір школи лідерства у одному із районів Львівщини. Більш ніж для 30 підлітків завершився масовим отруєнням. Який саме з будних спричинив захворювання, фахівці зможуть сказати не раніше середи. А от якою є ситуація станом на сьогодні та скільки дітей ще залишиться у лікарні, НТА новинам розповіла головний епідеміолог Львівщини. Всі поступили з однаковими скаргами на тошноту, блювоту, виражену загальну слабість, рідкий стілець і загалом розлади загального самопочуття. При поступленні стан всіх був середньої важкості, важких серед них не було, і ці особи були госпіталізовані в Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню. Всі скаржились на те, що напередодні вони харчувалися курячим бульйоном, з макарони з м'ясом, страви з курятини. І станом на сьогодні в лікарні залишається лише 11 осіб, всі решта виписані на вимогу батьків для подальшого лікування за місцем проживання, оскільки це є діти, учасники школи лідерства майже зі всієї України.